бажаємо смачного від щирого серця. Пані та панове, ви і встигали їсти і слухати. Я хотів би запросити до слова наших учасників із США, колишніх, теперішніх і майбутніх, три дуже відомих посли, секретарі: Кондоліза Райс, Ларрі Саммелс і Майкл Майфол. Я хотів би запросити всіх трьох колишніх дипломатів, колишнього, теперішнього, майбутнього. Отже, ми сідаємо, хто де бачить. Демократи праворуч сідають, на праворуч. Ну, тут немає нас політичних якихось політичного емболізму. Я не давав не доповідати вас, як вони жили і були. Їхні біографії відомі, колишній міністр фінансів, колишній держсекретар і радник президента, і колишнього московського посла, посла в Москві, звісно, від США, особливо улюбленого Володимиром Путіним останніми місяцями роками. І ми поговоримо за США і також за те, що станеться з погляду США із Україною і ширшим європейським обширом, так мовити. Внутрішня політика США також зачепиться. Я хочу, щоб ви відповіли на ці прості питання. Ми мали цілу низку всяких аналітиків, що розглядали розвідку, дипломатію, політику. Вони говорили за побоювання свої через президентство Трампа, чим це може окошитися для США. Внутрішня політика, зовнішня політика так само. Пані Кондолізо, хочу вас запитати, чи ви переймаєтеся ось цими побоюваннями? Щодня в Вашингтоні ми чуємо такі голоси. Дякую за те, що нас запросили, пане Вікторе. Дякую, що ви знову нас привітали в Україні. Я хотіла би почати, сказавши, що США мають свої складнощі. Ми поляризована країна. Саме тепер ми країна, де дуже багато громадян почувається так, ніби їх залишили за межами живого діяльного чину через глобалізацію, автоматизацію. Ми маємо освітню систему і далі, що дитячий садок 12 класів, і нам цього ніби не вистачає, ця проблема залишається актуальна. Але діагноза має бути коректна. Це не через президента Трампа. Можна говорити дуже довго з приводу того, який його стиль, чи він підсилює ці, погіршує стан, пов'язаний з цим проблемами. Але вже віддавна складалися певні прямування у США, що до цього мали призвести і призвели. І також можуть бути якісь рецепти, як це все поліпшити. Я приймаюся до США, але я хотів би сказати дещо за президента Трампа. Дуже оптимістичну річ хотів би сказати. Президент Трамп – це один із багатьох діячів нашої політичної системи. Батьки-фундатори США для молодих демократів в Україні – це добра наука. Наші фундатори дуже ставилися до виконавчої влади з превеликою підозрою, ставилися до неї. І вони передбачали, що треба стрим противагу забезпечити двопалатний парламент, 530 потенційних президентів там є, ми маємо губернаторів, ми маємо парламентарів штатів, громадянське суспільство, пресу. Це система не одноосібна, не однієї людини. Я живу в Каліфорнії, я викладаю. Наступному поколінню американці упорається, я вас запевняю. Я би не без пересади перелічував наші проблеми. Ми це все здолаємо. Це відбуває сказане Нілом Фергюсоном щодо системи в США. І всі ці наші переймання Дональдом Трампом, він не король, не монарх, не цар. Чи як колись сказали, не Бог, не цар і не герой. Отже, система витримає, система здорова.
На вашу думку, пане Майкле, чи ця система стримує противагу означає, що Дональд Трамп у небезпеці того, що він не завершить без імпічменту навіть першого свого терміну? Може бути імпічмент шановного пана Трампа? Я гадаю, що сила його політичної постаті набагато переоціновується так званим здоровим розумом. Я знав, що якщо буде 2 дюйми чи 2 цалі снігу прогнозі, то буде, мабуть, сухо. І так я читаю прогнози щодо проміжних виборів. Я думаю, що це буде набагато ворожіше до президента, ніж передбачає так званий здоровий розум. Не буде якоїсь зірваної особистої відданості десь у американській політиці. І я би сказав, що вибори будуть Супермен трошки послабиться. І я не знаю, що покаже звіт. Я не знаю. Маю деякі уявлення, але не можу провіщати, коли економіка зламається, яка з президентських витівок призведе до превеликого репу. Але я думаю, що він до кінця не дотриває. Але люди загалом не так вважають. 50% на 50, але це більше, ніж думають собі люди. Багато більше. Я погоджуюся із кондолізними висновками щодо життєздатності американського суспільства, що виходить з берегів, коли ми приймаємося чимось дуже глибоко. Це не через систему, а через те, що люди починають справді глибоко переживати, як з Маккарті, з Джоелем Маккарті, Джиммі Картером, коли він з малайської промови виступив, і було таке відчуття, що країна не керована. Я би не скидав із рахунку ось цього великої прийнятості президентом Трампом, і що він зробить, великої тривоги. Я думаю, що історія США виявляє історію цих пророцтв, що є самозаперечною. Я думаю, що найгірший сценарій не зіграє, але не тому, що щось є, скажімо, таке нешкідливе з приводу цього президентства, але я думаю, що битиметься на сполох і почнеться опір і гуртування. Я хотів би, Майкле, зосередитися на зовнішніх справах і зовнішній політиці США, глобальної стратегії, так би мовити. Я покликався про початкові на офіційних осіб колишніх у Вашингтоні. Вони сказали за президента Джон Керрі на телебаченні, бачу цими днями. Він сказав, що це найгірський президент США і найнебезпечніший в історії США. І я пригадую Джона Бреннана, колишнього директора ЦРУ, він казав за зрадницьку поведінку Трампа, особливо коли він говорив за те, коли була ця зустріч. Мені теж не сподобалася зустріч з Володимиром Путіним. Мені не сподобалося це, що він сказав, що мене треба допитати. Мені це не сподобалося. Ось на що я даю навід. Чи ви поділяєте цього апокаліптичний погляд на вплив Трампа щодо підвалин американської демократії? Чи може ви скажете, що він просто говорить світові правду, як президенти ніколи не робили? Він зробив речі, змінив динаміку на Корейському півострові. Може, це нас заохотить? Що ви сказали б?
Якщо брати загально, президентська адміністрація має зовнішню політику доволі здорову. Я маю на увазі адміністрацію саме. Ви можете називати людей, я не думаю, що ви хочете, щоб я називав усіх, але те, що діється, якщо взяти Російську Федерацію, мені здається, що трампівська адміністрація має добру політику. Є тяглість після врядування адміністрації Обами. Я думаю, що є навіть позитивні зрушення, якщо брати для України. Але президент з багатьох питань не погоджується зі своєї власної адміністрації щодо Російської Федерації, безперечно, щодо НАТО, безперечно, щодо, я би сказав, навіть Північної Кореї. І, звичайно, ми спостерігаємо, стежимо, пильнуємо, я б сказав, за себе. Ну, хай твіти і все те, але ріка собі плине. Але президент, так створена наша система, може впливати на політику істотно. І я думаю, це парадокс нашої доби. Але мені здається, що так не може тривати ще 6 років. Цього не буде. Я хочу бути лише оптимістичним щодо американських демократичних інститутів чи установ. Я думаю, що вони показали, що вони чудові, дуже життєздатні, життєдайні. Це виконавча влада. І Ларі правий, має слушність, коли каже, що це впливає на зовнішню політику. І я думаю, що буде розрив більше між політикою і особою. Я думаю, Майку, що в якомусь розумінні адміністрація може має добру зовнішню політику, але ми маємо з усього світу, з найвищого рівня до найнижчого рівня, голоси не схвальні, але це Трамп, а не політика. Але питання в тому, що не можна розлучити політику з президентом. Прагматично ми вийшли з кліматичної угоди, наші союзники переймаються тим, скільки ще протриває НАТО. Ми маємо торгівельну війну, що суперечить міркуванням національної безпеки з нашим сусідою Канадою. Я би це розглянув і сказав, що нема нічого доброго тому, як складається наша зовнішня політика. Чудова обрада. Я думаю, що ви тут з нами сидите, пані Кондолізо. Нещодавно відносно ви були, історично нещодавно ви були радником і держсекретарем. Це дуже важливі речі щодо динаміки внутрішньої за президента Трампа. Це відоме свідчення в «Нью-Йорк Таймс» нещодавнє. Що сталося з приводу політики в Вашингтоні? Чи президент справді протистоїть своїй найбільшій зірці? Чи є якийсь такий глибокий стан, що він на кермі тримає руку міцно, незважаючи на всі ці пертурбації. Я хочу сказати, президент називається Дональд Трамп. Подобається вам це чи ні, його обрали, це наша демократична система. І може Ларі щось станеться, і він перестане конституційним чином перестане бути президентом. Але поки цього не сталося, він президент США. Мій погляд такий, що Майкл має слушність з приводу того, як поводиться оце питання війни і миру. Адміністрація, якщо не брати торговельну політику, тут я погоджуюся, що вона дуже шкідлива, чи не шкідницька, але було би дуже розумно. Там тепер мексиканців не дуже добре було, і канадців тепер. Він хитрував, але якось воно там відіграло. Він знав чи ні, але тут була певна хитрість і певна розумність. Що могло статися, чого не могло статися в самій адміністрації? Коли опитують, чи люблені США, чи не люблені, я була не дуже популярна адміністрація свого часу. Але ми трималися демократії, закликали, щоб Україну взяти до НАТО. Політика міцніше проти Росії, щодо Росії. Тобто я би не потрапляла до пастки так званої громадської думки щодо популярності США. Бо подеколи
люди не люблять якихось американців, що дуже впевнено поводяться, занадто впевнено. Я не знаю, що діється у Білому домі. Ніхто з нас не знає. Я сама зазнала всілякої шкоди від припущень. Я думаю, що і Боб особливо дошкуляв мені, він чудовий репортер, але він може щось і вигадати. Але він не вигадує, ну, може, не вигадує, але є таке прямування в його книжках брати 2 і 2 і діставати 136 якимось чином, видобувати із двох двійок. Я хотів би закінчити. Я не знаю, що діється у Білому домі, але я знаю торговельної політики. Таку мою підозру. Є дуже сильний повів, і вони намагаються триматися курсу торговельної політики традиційнішої, класичнішої. Манучин, Ларі Павло, секретар, міністр торговельний, я думаю, що вони чухають, де сорбить у президента. Президент вірить у те, що торговельні угоди не на користь США складалися. І дехто у Білому домі намагається стримати розпад нафти, наших угод з Китаєм. І це дещо незвичайно. Отже, є декілька дуже простих питань. Із вашого бізнесу, з тим, що ви бачили, з тим, що діється, чи ви в цього президента пішли б працювати? Я вже зробив. Я не відповідаю на гіпотетичні питання, на якісь припущення. Це по-перше. А друге, я була держсекретарем президента, що викликав моє захоплення. І я відбула своє там, пережила свої труднощі. Ну, далі я не піду, але хочу інакше до вас звернутися. Отже, якщо Трамп не робить по-своєму, то він починає війну між собою і народною політикою, умовно кажучи, і там елітою, естеблішментом так званим. І я думаю, що це небезпечна форма політики відіграється. І я просто думаю, чи не маєте ви якоїсь тривоги? Це версія американського популізму. І я не великий потяг до цього відчуваю. Але треба сказати, що є причина на те, щоб така вістка діставала відгук по багатьох американських серцях, що їхніх вартостей не поважають, їхню культуру не розуміють, шахтарів із Західньої Віргінії, там глобалізація не надто добре виглядала. Не лише США, Брекзит у Британії, п'ятизірковий рух в Італії, шведські події. Ці популісти справді викликають речі, перегукуються з речами, що і насправді. Але глибинний стан, я б сказав, якщо взяти, треба встановити діагноз, а потім розв'язати. Що глибинний стан у Ларі, я не знаю, чи багато є людей, що таке називається Дональдом Трампом Deep State, що ви найліпше відповідаєте цьому визначенню, хоч воно і таке неявне. Ну, перше, я би не залишився в такій адміністрації. Будь-якого президента, правду кажучи, що має темперамент чи вдачу дитини, чи інтелект п'ятикласника, чи просто є непорядний у своїх звичайних вчинках. І я думаю, що мене дуже розчаровує те, що починаючи від в самому початку не було якихось на принципових підставах, відставок. І мені здається, що це дуже недобре. Я підозрюю, що мої колеги тут у цій секції також не залишалися будь-якій адміністрації з президентом, коли б вони його зневажали. Кожному спогадів
найвищих урядових осіб. Вони завжди писали, що запорукою були їхні особисті стосунки президента. Це концепція зовнішньої політики адміністрації, що відрубна є від президентської політики. Це не та концепція, що мене переконує. Я думаю, що треба намагатися поважати особу, але ми вже поважали і годі сказали. Були певні попередні якісь прецеденти, В'єтнам, Ватергейт і фінансова криза, реагування на фінансову кризу. Можете сказати, що там були свої якісь цінні зусилля, намагалися якісь елітаристські інтереси застерегти, додержати їх. Люди кажуть, що здіймається хвиля популізму, і це центральний виклик такий, головний виклик, головна і негаразд нашого часу, нашої доби. Якщо люди на це не відгукнуться, то можуть статися великі лиха. Я тут думаю за, скажімо, медичне обслуговування. Немає якихось шахрайських засобів, щоб прирізану горлянку зцілити чи загоїти зламані кінцівки. Дуже багато є шахраїв, що пропонують від застуди, від раку навіть деякі ліки, тому що медики справжні не знають такої, як дати цьому раду. Отже, є ефективні розв'язки для середньої класи, для того, щоб вони не відчужувалися, як тепер про це кажуть, дуже красномовно. Брексіт стається через це, через те стається Дональд Трамп як явище. Ось тому ми маємо людей, що на білому коні заїздять на кін. І ось є такий виклик, ми нехтуємо це, але дарма. Я хочу відгукнутися і далі. Отже, я хочу це якось адресувати нашій київській аудиторії, цьому місцю, геополітиці, те, що має Східна Європа, Україна, Росія. Дональд Трамп, все, що ви кажете, Майкл, за Дональда Трампа, що він не адміністрація, політика, це складне. Складна злука того і того. Ну, може, щось виявилося глибше в геополітика, Америка, національні інтереси США, протекціонізм торговельної політики чи проєктування власних інтересів за межі країни, вузьконаціональних інтересів. І здається, що є світобудова і світовий порядок. А що ми бачимо із Києва? Отже, що ми маємо в трампівській адміністрації? Чи є щось глибше в Америці? Те, що змінилося проти того, що було 50 років тому, коли така була багатонаціональна і така самовіддана політика. Трамп – це симптом. Я би хотів сказати цього переходу. Я не думаю, що він нічого цього приводу не зробив. Він дуже традиційний республіканець, може бути з ним, а ним дуже задоволений. Я демократ, але оці шахтарі, я не думаю, що його підтримка, люди, що його підтримують, той загал, що вони чомусь розчаровані. Ми, якби щось він робив, то ми би не мали цієї розмови. Не треба переоцінювати вислідів одних виборів у Америці. Не узагальнюємо на 50 років на підставі того, що 78 тисяч голосів переваги в трьох штатах. Обама мав двічі більше. Якщо ви думаєте, що це щось нове, поясніть мені, як тоді свого часу виграв, як Єльцин програв на 3 мільйони. 3 мільйони втратив. І я
виграв Єльцин з перевагою 3 мільйони. Я хотів би сказати за Брексит, за Трампа, цей новий світ, я не певен. І, до речі, зовнішня політика. Це по-третє. Це... Я за національний інтерес Америки. Якщо ти американський громадянин, чи ти проти, чи можеш бути проти. Але як ці інтереси підтримувати? Я думаю, що ми маємо бути в нафті, в торговельній угоді. Але він має своє визначення. Але територію, сказати, що вони мене патріоти, не націоналісти, я думаю, що є якісь побоєння. Я не певен, що люди, що він їх заступає, як він заявляє, що він не служить їхнім інтересам. Демократам треба це пояснити. Нам потрібен демократичний народ, що скаже, справді, нафта, НАТО не проти наших інтересів, пане Шахтарю і пане господарю. А якщо ви пригадуєте питання, я тоді звернуся до нашого загалу. Але ви хотіли щось сказати, здається, Ларі. Мені здається, що завжди були дискусії щодо зовнішньої політики в Америці. Це що, чи є якийсь спосіб універсальний подорожувати американських інтересів? Але є два бачення таких, може, філософських. Найперше, Америка має підтримувати щедру світову систему, тому що ця система зробить так, щоб не можна було втручати, як на Першу світову, Другу світову війну, щоб не треба було втручатися. І можуть нам підтримати наш добробут. Отже, ми маємо підтримувати, підпирати ліберальну систему, економічно-політичні елементи. Найліпший спосіб прислужитися американським інтересам. Альтернативний погляд, як от кандидат Джиммі Картер говорив, що треба вводити військо з Південної Кореї, що є економічна конкуренція у світі, де США, середня класа, має тягар, несе на собі, наші школи не працюють, ми не можемо заплатити за освіту, за те і все. І нам треба бути інакшою країною, хоч і могутньою, потужною, але треба якимось чином застосовувати інструментарій наявний, щоб виторговувати собі вигіднішу позицію і щоб вигравати у цій конкурентній боротьбі між націями. Завжди існувало це тертя в американській зовнішній політиці, і я вважаю, я не знаю, я не надто переймаюся цим, надто захоплююся, можна сказати, але ми схиляємося тепер більше до другого погляду від першого. Завжди були якісь перехиляння на той чи той бік, але коли мій друг Річард Хас 8 років тому написав, як президент Ради зовнішніх справ, називалося «Зовнішня політика починається вдома». І скільки треба витрачати, як витрачати гроші на інфраструктуру, на школи, тощо. Мені здається, що решта світу потребує достосування до розвитку еволюційного американського погляду, коли риторика Трампа так, як вагадло, туди-сюди тіліпається. Я дуже коротенько додаю останнє інтерв'ю з Бараком Обамою. Якраз там воно, так би мовити, рафінує Трампа. Там весь час Трамп, і як він живе, і спосіб його життя, його помилки. Я хочу сказати, що вже 70, давно вже американці кажуть, хіба ми не подолали Радянський Союз, чи ми не подолали Аль-Каїду. Так, хто ще здатний на такі речі? Тут також є певна, може, брак впевненості. У нас не така вже добра інфраструктура. В Європі аеропорти кращі за американські. Трамп про це заявив. І це, власне, правда. Лише хочу сказати про американський народ. Власне, є, ну, скажімо, два типи американців. Одні чекають, коли
ще хтось це зробить, але коли вони бачать, що ніхто це за них не зробить, американці мобілізуються. Ви знаєте, що вони, от, наприклад, удари по Сирії, вони не хочуть, щоб по сирійських дітях були хімічною зброєю, вони не хочуть, щоб Владимир Путін анексував території їхніх сусідів. І хоча тут, так би мовити, і американці, вони мають оце подвійне, так би мовити, стандарт, але, ну і Трамп це відображає. Тобто зараз більше все-таки все схиляється до дії, ніж до обіцянок. І що я хотіла бачити в цьому президенті? Я хочу, щоб він вмів налаштовувати, виводити на якийсь шлях, на якийсь курс. Рейган дуже добре це казав, це робив. Я думаю, цього бракує, цих навичок. Дуже добре сказано. Тепер, будь ласка, запитання у нас з аудиторії. Я вже бачу руки. Так, так, будь ласка, встаньте і отримайте мікрофон, будь ласка, скажіть, як вас звати, і я прошу стисло ставити запитання. Чи маємо ми мікрофон? Ні, Чарлі Каплен, професор Джорджтауну, він буде казати про зацілення ізоляціонізм. Я хотів би попросити панель прокоментувати те, що було названо як суперечність між оптимізмом, який ви всі висловили щодо стійкості Сполучених Штатів, питання, яке було піднято Лері, про нашу спроможність уявити собі, яким чином пересічний американець отримує нормальне життя, бо якщо ми, тобто нормальну зарплатню, я скажу, ми розмовляли з футурологом також до обіду, і там нема очікувань щодо гідної зарплатні. Можна поговорити про власне підстави для вашої оптимістичного ставлення. Будь ласка, так, коментуйте, але пам'ятайте про час. Існує, ну, ризик, що полягає. Це ризик такого токсичного розвитку подій, коли буде змінюватися комплекс умов, і державі доведеться робити більше, і погіршення цих умов означає, що уряду, спроможність уряду буде це менше вірити. І тому це все буде, так би мовити, становити ситуацію все гірше і гірше. Мені здається, існує у нас там певна програма. Так, що демократи мають рацію, нам потрібні додаткові ресурси, республіканці мають рацію, нам треба більше підзвітності та можливості вибору. Візьміть інфраструктуру, демократи мають рацію, потрібні інвестиції з боку держави, республіканці мають рацію, треба підвищити роль приватного сектору, і а роль регулятора має бути спрощена, впорядкована. Демократи мають рацію в тому, що нам необхідно інвестувати в, скажімо, поновлювані джерела, а республіканці мають рацію в тому, що нам краще собі залишати нафту, аніж відправляти зараз пальне залізниці чи кораблями. Тобто йдеться про умови, які можуть допомогти з часом виправити ситуації, виправити стан справ середнього класу. От попередня технологічна трансформація, я думаю, це цікавий приклад. З'ясувалося, що врешті-решт йшлося про намір дати більшості населення жити приємним квітучим життям, але це не можна зробити просто як якесь ринкове диво. Це є наслідок активних зусиль, в яких центральну роль відіграє уряд. Саме це нам треба.
І нам необхідно також мати елементи, які підтримують ці підходи зліва до центру і справа до центру. У нас зовсім немає часу. Дуже прошу коротеньке запитання. Так, блакитні сукні, будь ласка. Коротке запитання. Дякую дуже. Я знаю, що набагато простіше ділитися доброю новиною, ніж поганою, але я хотіла б запитати, якою мірою ви берете до уваги те, що в Європі багато країн все далі починають дрейфувати в бік від Сполучених Штатів, і зараз це, власне, існує ризик того, що ми обрубимо наші партнерські стосунки з Альянсом. Тоді Путін це використає на свою користь. Я от хотів би, щоб Кондоліса відповіла. Ну, я трансатлантист, переконаний, я певний, що всі установи або економічні, або безпекові, що були створені після Другої світової війни, дали можливість подолати Радянський Союз. Але я ще хотіла б сказати, я знаю, про що ви кажете, мене більше непокоїть цілісність внутрішньої Європи, ані стосунки між Штатами та Європою. Так, Європа повинна вирішувати свої проблеми. Я запитав європейської колеги. Що, як ти будеш сприймати те, що Сполучені Штати дуже багато роблять для Європейського Союзу, а і вам треба робити більше. Але у вас є Брексит, але у вас є інші проблеми. Ні, я розумію, це ж питання складності. Ну, я думаю, тут у нас ще півтора дні. Ми будемо обговорювати це окремо. Так, хвилинку. Я свідомий того, що Ніл Бергсон дуже цікавими думками поділився, і він порадив не надто непокоїтися обговоренням чоловіка, який зараз посідає місце в Білому домі. Не треба опікуватися історіями та історичними чинниками розвитку Америки. Я дивлюся, де там у нас Ніл, оскільки нам треба згортатися. Ви могли б передати Нілу мікрофон, щоб він поділився своїми думками? Стівен, я думав, ти про мене геть забув. Я дуже тронутий тим, що про мене згадав. Ну, я маю тут колишніх колег і колишнього начальника, тому, може, ви не здивуєтеся, що я згодний з багатьом з того, що було сказано. Але я маю дві тези у відповідь на ті дві речі, які сказав Ларі, хоча він не колишній начальник. Перше, це ваше спостереження щодо того, що ймовірність більша 5-10% того, що президент Трамп не добуде до кінця свого терміну. Ні, я цього не сказав. Ні, я сказав, що набагато менше, ніж 50%, але на основі якоїсь мудрості. Ні, я сказав би 0%. Ну, якщо ти даєш 0%, то я тоді можу робити ставку, битися з тобою об заклад, закладатися на біткоїни. Ну, власне, якщо демократи відвоюють собі білий будинок і навіть десь успішно спрацюють в Сенаті, то абсолютно немає ніякого способу довести до кінця процедуру імпічменту. Імпічмент реально може дати результати, якщо відбудеться реальна ерозія популярності Трампа. Власне, це те, що призвело до краху Ніксона. Ну і ще одне дуже важливе спостереження, про яке треба пам'ятати. Коли обговорюється американська політика, то професори з Гарварда і Стенфорда, як правило, це вони починають почуватися неповноцінними, якщо підтримують президента Дональда Трампа. Я підтримую президента Трампа. Ще одне спостереження, і я заткнуся. Власне, Ларі, ти торкнувся, ну, типової такої теми, те, що Сполучені Штати
перебуває в міжнародній ізоляції, що воно відокремлюється від своїх традиційних союзників і розхитує міжнародний порядок, який так добре працював. Я думаю, це речі, які можна почути, коли їдеш до Східної Європи, тому що там професори Східної Європи так само ненавиді Трампа, як професори Гарвардського університету. Але давайте побачимо, ми здивуємося, наскільки багато осіб підтримують зовнішню політику Трампа. Ну, давайте візьмемо і приклад, наприклад, стосунків з Китаєм, а європейські лідери пошепку скажуть вам, що вони згодні зі стратегією Трампа щодо Китаю. Китай, якщо казати про близький схід, то там вихід з Іранської угоди з метою створити тиск на Іран. Я думаю, що не треба плутати сприйняття Трампа міжнародною спільнотою і, власне, конкретні заяви щодо його адміністрації в Європі. Ну, оскільки часу майже немає, я хотів би побачити, як Ларі вдасться в 30 секунд втиснути відповідь на це запитання. Ну, те, що стосується перспектив Трампа, значить, він не має лояльності зараз, нема до нього особистої лояльності серед фігур республіканців в Сенаті, якщо він слабкий і, власне, його та гримуча суміш, що в його характері існує, не прагне далі перебування на такій важливій посаді, то я думаю, що не доведеться дуже довго чекати відповідних процедур. Давайте я так скажу. На відміну від багатьох моїх колег, ви ніколи не чули, щоб я казав щось схоже на те, що я казав в ході цієї панелі в часи президента Буша. Хоча я й мав там свою незгоду з політикою Джорджа W. Буша, і, можливо, я міг навіть помилятися тоді. Але я свідомий того, що Сполученим Штатам необхідно мати спроможність діяти позитивно, рішуче і, власне, тобто я просто вважаю, що в цій адміністрації я маю абсолютно інші фокус уваги і сприйняття, аніж попередні. Я скажу, ви сміло можете далі продовжувати десь зовні. Ну, а останнє слово для дискусії. Я перш за все хочу сказати, що партія, яка програє на міжнародних виборах, це саме вони. І байдуже, якого розміру ця партія, значить, але от вони, як правило, програють. Друге, Ніл, я знаю твої слова щодо стосунку світу, були почуті, зокрема, тому що йдеться про близький схід, там Трамп збирається діяти дуже рішуче, але нарешті є ті речі, які подобаються навіть республіканцям. Енергетична політика, там політика дерегуляції, таке інше. Інше питання, чи зможе президент реально загорнути це в обкладинку саме впевненості країни у собі, оптимізму, замість того, щоб це пакувати в такий таку незрозумілу оборудку, так говорити. Так що у нас ми маємо затемнене бачення того, хто ми і якими є наші перспективи. Кондоліза, Ларі, Майкл, дякую вам всім дуже. Чудові блискучі дебати відбулися. Де зараз перебуває Америка, що буде через рік, через 5 років, і кожен з нас робить
все свій внесок. Я прошу вас закінчувати обід. Ми трошки запізнилися. Ми маємо бути на наступній панельній сесії. Давайте десь приблизно в... Ну, давайте о 15.05, тоді ви матимете ще 15 хвилин завершити обід, випити кави, і о 15.05 ми зустрінемося, але перед цим ще раз величезна подяка нашим шановним паналістам.